Глава дев'ятнадцята Слизька дорога. Пішла по селу звістка про те, що пограбували пана, а сторожа прибили. Люди вказували на Чіпку і його товаришів. Прийшли з волості з обшуком, все обійшли, обдивились, а тоді приступили до Чіпки, що п'яний лежав на полу. Голова став допитуватись про пшеницю, про вбитого сторожа, та Чіпка відмовлявся так впевнено, наче й не він це зробив. Посадили усю четвірку у холодну, а їм і байдуже, завели жарти, планували, кого ще обберуть, розпитували Чіпку про сторожа. Єдине, про що журилися, горілка. Скільки днів не пили, аж вуха попухли. Не доказали слідчі вину братчиків, випустили, а на другий день пішла по селу чутка, що обікрали голову. Влізли у хату якісь перевдягнені штрашидла, зв'язали голові руки і ноги, накрили кожухом, забрали велику силу грошей та й були такі. Потім пограбували писаря і знову всі показували на Чіпку. Знову обшукали, допитували нічого. Люди лаяли Хридзятку, тільки Христя згадувала його, Палки слова про людську неправду. Його розмова грізна, а разом люба постать кинули жарину в жалісне жіноче серце. Жінка стала сумною, часто плакала, була холодною і нещирою з чоловіком. Грицько бачив усе те, здогадувався про причину таких потаємних гірких сліз. І боявся, боявся за Христю, часто вночі думав, як розвінчати образ Чіпки, звихнути його правду. Аж тут такі новини про голову і писаря. Грицько перший приніс Христі звістку, і Христом Богом присягався, що те діло чіпчених рук. Але Христя не стала веселою, а ще дужче хапалася за свою думку. Коли такий чоловік отаке робить, що ж уже другим.